версію сервера, так, визначили. Далі шукаємо вразливість. Просто в інтернеті, тобто важливо, де, як. Ось ми її знайшли. В даному випадку вразливість полягає в тому, що до логіна користувача додаються просто дві крапки і скобка одна. Ось в даному випадку ми підключаємося до FTP-сервера, да? Набираємо, наприклад, це може бути будь-яке слово, адмін, дві крапки, скобка, а далі вводимо будь-який пароль. Да? Оце є така вразливість. Після підключення до FTP-сервера відкривається 6200-й порт. От. І ми використовуємо команду netcat IP 6200-й порт. В даному випадку нам просто якби видає віконце без будь-якого запрошення, але ми спокійно вводимо будь-яку команду системи Linux. В даному випадку просто вів конфіг, да, і видав, і отримав результат по мережевих картах. Але це може бути там і LS, да, наприклад, подивитися весь каталог. Тобто ми в даному випадку отримали повний доступ до системи. Так, зрозуміло, да? Друга частина першої вправи – так само виконати для веб-сервера. Тобто ви також визначаєте веб-сервер, да, який є, знаходите уразливість і її застосовуєте. Оце буде перша вправа. В якості цілі ми використовуємо Metasploitable 2. Зрозуміло з першою частиною? Так, зрозуміло. Да? Тобто по FTP ви тренуєтесь, просто повторюєте там пошагово все, що написано. Для веб-сервера та повторюєте все те саме. Тобто вам потрібно знайти вразливість. Наступне. Далі ми будемо використовувати автоматичні сканери. Будемо використовувати два у цій вправі – GVM і Nessus. GVM раніше називався OpenVAS, зараз він GVM називається. У методичці прописано етапи встановлення. Да? Тут розписано все детально, там треба зареєструватися. Все пошагово просто виконуєте і все. Хочу звернути вашу увагу ось на що. З сканером GVM не затягувати, бо він не почне працювати, поки не отримає оновлення. Так? Але справа в тому, що в зв'язку з тим, що вже весь світ перейшов на IPv6, а Україна досі працює під IPv4, то встановлення оновлень проходить досить довго. Може відбуватися від декількох годин до декількох днів. Так, ну я думаю, що це не те, що він там довго дуже скачує, але якісь проблеми, мабуть, з підключенням. Тобто в якісь періоди в когось швидше, в когось менше. Він запрацює, але треба буде дочекатися. Ще хочу звернути увагу на те, що ось ця четверта команда GVM Check Setup. Вона також виконується досить довго, там десь приблизно годину йде оновлення. Ну, це може ще залежати від програмного забезпечення і апаратного так само. От. Ось вам потрібно, щоб от коли воно буде
не буде отак updating in progress, от воно як на даному віконці, а стане отак от, да, що вже всі. Тільки тоді він почне працювати, цей сканер. Тому може навіть, коли ви це зробили, оцей feed update може і не робіть, да? Бо може бути дуже довго. Тобто різниця, да? Що бачите, да? Тут було 2 дні, 2 дні, 11 днів після оновлення він зробив current версію. І запускаєте швидке сканування, тобто знаходите. В такому вигляді. Отримуєте відповідні результати сканування. Дивитесь знайдені вразливості. І потім ще треба зробити експорт звіту. Це те, що інформацію можна передати в Metasploit. Таку саму роботу ви виконуєте і до автоматичного сканера Nessus. Також треба буде зареєструватися, але тут проблем з оновленням нема таких. Все детально розписано, як встановлювати, да, все розписано для Kali Linux, тому важно подивитись, все. Не забувайте запускати службу для роботи Nessus. Ця команда потрібно виконати. Що, також запускаєте сканування розширене в даному випадку, Advanced Scan, і отримаєте подібні результати. Також у Metasploit можете експортувати все це. Що стосується завдання, яке вам потрібно виконати. Тобто ви маєте встановити від... і результатом сканування має бути звіт в табличному вигляді. Тобто ви маєте проаналізувати і порівняти результати, які ви отримали у різних сканерах. Зрозуміло? Тобто потрібно знайти аналоги в одному іншому сканері і порівняти, що знайшов один, що знайшов інший. Ну і відповідно вміти пояснити ці результати. Це що стосується другої частини. І нарешті третя частина. Огляд конфігурації. В даному випадку будуть скануватися конфігурація знову ж Metasploit 2. Ми його будемо сканувати і також порівнювати за допомогою Nessus, того ж автоматичного сканера, а також будемо використовувати два скрипти. В методичці також детально розписано, як встановити всі ці скрипти. Nessus у вас вже є встановлений. Тому відскановуєте і отримаєте результат в текстовому вигляді за допомогою скрипта Unix Prefix Check. Так? Отримаєте результати у текстовому файлі. В Nessus вибираєте оцей от політика, да? Patch Audit, це аудит облікових даних. Не забувайте тут ввести, потрібно підключитися. Пароль SSH, знаєте, для Metasploit, да, там SF-admin, і так само пароль необхідно буде ввести. Ось отримаєте результати. Так, і останнє. Lingenum. Теж скрипт для визначення. Так само підключаєтесь. В даній роботі є наведений варіант
як можна передати будь-які в даному випадку цей лін-геном, встановити не прямо на метасплойтову 2, а як можна, використовуючи HTTP-сервер, передати зі своєї машини, в даному випадку Kali Linux. Тобто будь-який каталог можна зробити з нього HTTP-сервер, да, підключитися до нього і передати файл. Подивитись, тут детально все пошагово розписано. Да? Що як? Тут як можна визначити, от за допомогою командою which можна визначити, чи існує будь-яка утиліта на машині. Так само робити аналіз. Ну, відповідно до завдань зробити також звіт у вигляді таблиці. Тільки в даному випадку у вас має бути таблиця з 3 колонок, оскільки у вас один сканер, так, і 2 скрипти. Також подивитися, які відмінності знайшли один, другий, третій. І все це в порівняльній таблиці. Так. Ну, на цьому все. Давайте, питання є якісь? А Previous Check теж запускається на цільовій машині, чи з нашої підключається? Так, не цільові. На цільовій. Ну, добре. Цільові. Раз. А Nessus обов'язково встановлювати саме на Kali, чи можна на Windows? Краще зробіть на Калі, щоб не було інших якихось проблем. Можете, Добре. можете попробувати, звичайно. Ну, просто вже на Windows встановлено. Да. Ну, в принципі, не принципово, якщо встановлено, можете ви використовувати. Так. А ще скажіть, цей OpenVAS, це якщо він буде встановлюватись там декілька днів, то це комп'ютер не можна чіпати? Та ні, він нехай працює, просто, скажімо, я так дивився багато. Буває, що він за 20 хвилин оновиться, а буває, що так. В мене склалося враження, що це не те, що він якби кілька днів встановлюється, а може сьогодні він вийде в нього підключитися, да, до свого сервера, і він зробить оновлення. А завтра не підключиться, і навпаки, може через 2-3 дні підключиться Ага, то і хоча б. зробить його. Да, його можна зупиняти, да, пробувати оновлювати. Ну, це якщо на віртуальній машині робите, то запустили його, і нехай він там висить, він там спіймає своє підключення і оновиться. Добре, дякую. Порівняння результатів сканів у сам протокол заносити у вигляді таблички, типу, що було в одному скані, Да, що було в іншому. да, да, там звіт я вам файл вислав, да, це доковський файл, намалювали там табличку. Угу. Знайшли ті дані, які схожі, або можуть в якомусь сканері вони є, а десь відсутні. Да? Тобто ми, наприклад, там в цьому ми знайшли тут такі вразливості, тут такі проблеми з конфігурацією, тут такі проблеми з конфігурацією. І так розписали, що тут він цей, наприклад, Nessus знайшов, а PrivX не знайшов. В LinEnum щось є, да, чого нема в PrivX. І так далі. Тобто потрібно знайти, які відмінності у сканерах і у скриптах. І просто зробити порівняння таблиці. А на захист саме лабораторний треба десь подивитися, як працюють ці сканери, які в них ну, так от, пошук. Так, встановити і подивитися, як вони працюють. Добре. Да. Результати, ну, от по Nexus і цей GVM, ну, все результати Nexus. Да? Він показує по цих по меню, попереключаєтеся.
все побачите. Там поклацаєте десь, або де-не-де можна просто вибрати щось, окремо подивитися, да? Всі тут ссылки, да. Оці от можна там подивитися, тут нажати, наприклад, він видасть тільки вразливості з високою середньою або низькою важливістю. Окремо подивитися. Так. В GVM налаштування досить багато і досить зручно налаштовувати, наприклад. Можна ж окремо визначити цілі, можна визначити, які саме скрипти запускати, інші конфігурації. Пробіжитись по меню. Там багато зручно налаштувань. Можна зробити якісь свої налаштування окремі, а потім їх використовувати. Це можуть бути налаштування як для мережі, так і налаштування для окремих хостів зробити. А для пентестів ці сканери годяться? І там утиліти типу лін для пентесту в тому плані, що їх якби скани вони детектяться цільову систему. Да, там дуже багато в GVM, по-моєму, скриптів навіть більше, ніж в NMAP. Тобто, якщо ми запускаємо лін NAM, наприклад, на цільовій системі, ні, дивіться, її лін дії. Ну, кажи. Ну, тобто, потім по журналу можна буде подивитися, що хтось запускав такого роду можливості підвищення привілегій, так? Так, да. Подивитись, позапускаєте. Нам просто всі вони різні, і розумієте, взагалі. Якби коли ви займаєтесь пентестом, да, то опять же, може, якась утиліта може якусь вразливість визначити, якась ні, і навпаки. Тому що тому і перевіряють декількома сканерами. Ну, в даному випадку, да, ціль стоїть ознайомитися з сканером, як вони працюють, і зрозуміти, як можна виділити якісь важливі значення, якісь менш важливі, порівняти роботу сканера. Добре, дякую. Все, да. Все, якщо б питань нема, то, мабуть, на сьогодні все. Так, да, що два тижні у вас. До побачення. Угу. Да, до побачення. До побачення.